Добрий день усім. Добрий день з Німеччини. Хоча у нас уже вечір. Хочу показати, які у нас тут ліса. От в ліс просто так не зайдеш. Все поросло бур'яном. Тут так все продумано, щоб якщо звіри якісь є в лісі, то щоб вони могли тут заховатися. Ось ужина росте. Туди теж не залізеш, не пролізеш. О, дерева такі сухі-сухі. Чи їх хтось поїв? Чи вони вже старенькі? Ну, гарні. Але дуже багато вже понасаджували нових. Це в нас така тропіночка тут. Ми собі тут зараз на великах доїдемо. Тут забор. Заборчик. А з тої сторони там футбольне поле. І отак заборчиком тут закрито, щоб ніхто не міг просто так зайти. Травичка там така скошена. Може десь далі підійду, то буде може щось краще видно. Вот. Ось, ми хочемо. Виїхали ось з малечою. Вон до мене спереді, їдуть мені на зустріч. Хочемо трошки на велосипедах проїхати, бо дуже-дуже у нас було сьогодні жарко. 30 градусів жари. І не хотілося навіть на вулицю виходити. Воно які лінії вже по небу. Що там вже пролітало, непонятно. Ось наші дітки під'їжджають. Да, їдемо. Ось по лісі їдемо, може білочку побачимо. Буває в нас тут білочки бігають. В прошлий раз відео одну білочку побачили і на відео зняли. Да. То, між прочим, наша білочка на маленькому відео, коротенькому. Фу. Ой, муха, їду і муха мені в рот. Ой, тут перекресточок такий, зараз подивимося. Подивимося, щось поближе, воно туди їхати. Ось такі дерева повалилися. От, і лежать тако. Лежать, не знаю, колись їх, може, будуть прибирати чи ні. Все дерево яке цікаве. Ну, різні деревця. Різні, все якісь такі сухі, геть сухе дерево. Все ялинка. І там кущі, туди не зайдеш. Тут не підеш так у ліс, не будеш ні гриби збирати, нічого. Ось доріжка теж по лісу пішла тут. Велосипедисти їздять і собачками люди ходять. І вон теж в ту сторону дорожка. Вон лавочка стоїть. Можна піти посидіти, віддихнути. Ось ми під'їхали на такий горбочок. О, це спеціально таке возвишення, що як вдруг буде вода откудись іти, то щоб оцим удержалась вода оцим горбочком таким. І там внизу теж такий спуск. Все, у нас теж такі деревця. От. Сухостою дуже багато. Отако все, що попадало, все, що лежить, все лежить. Тут теж такий горбик ось. Тут можна зверху на великах їхати. О. Ось теж такий гарненький горбочок. Йолочки. Такі йолки. Сосни, ось, поняла. Це сосни. Вже трошки забула, як вони називаються. Це сосни, дивіться, які. Але такий ріденький ліс, ріденький. Ріденький, гарненький. От. У нас зараз мало дождя було ці дні, то сохне трохи. І там такі кущі, дєбрі, там не пролізеш. Все, їдемо далі. Їдемо далі. Ось, зверніть увагу. Діткам тут треба такі шльоми вдівати, коли на велосипедах їздять. Ой, не впасти мені. Як гарно. Їдемо все на прогулянку.
Ой, які гарні квіточки ось. Давайте подивимося. Підождіться. Вони виглядають як маленькі орхідейки. Ой, що це за квіточки? Зараз ми їх знімемо. Дивіться, вони виглядають як маленькі орхідейки. Яка красота, да? Що ж це за квіточки такі цікавенькі? Диви, яка красота. Оце да. Їх тут багато. Оце біленькі такі. Оце квіточки. Красуні такі. Вже їх тут багато. Це ж треба таке. Що це за рослинки такі? А вони вказують, що ще й плетуться. Вони ще й плетуться. Дивіться, які красуні. Оце да. Оце. Виглядають як маленькі орхідейки. Такі чудові рослинки. Чудові квіточки. Таня, почекай. Да, Таня, я не йду до усе. Все, дивіться, які гарні. Оце да. Може хтось бачив, може хтось знає, як вони називаються. Дуже гарні квіточки. Привіт. Дуже красиво. Дивіться, дівчата, що Таня знайшла? А як це по-українськи, Таня? Боже коровка. А Таня каже, Марін Кефа, дивись, Марін Кефа. Де він? Вон він. Хай там буде, дивися. Який гарненький. Боже коровка, яка гарненька. Дивіться, тут ці квіточки, все. Тут дуже багато. Будемо далі їхати. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Їдемо далі. Сторону сонечка. А, до... Місток, до містка їдемо. Там автобан. Він улетить. Давай. Улетів. Улетіла божа коровка. Діти ловлять божу коровку. А все посадили нове деревка. Нове дерева і спеціально обгородили такими щепками, щоб ніхто їх не уб'їв. Ніякі звірі, поки вони виростуть, щоб ніхто не повредив дерева. Ми стоїмо на такому горбику. У тебе не такі вже не береться. Нікіта, почекай. Ось ми їдемо до сторону поля. Така станція. Не це люд, скажи, тебе вже алергія на березу? На березу. Дівчата, ця краса, вона тут кругом. А ось той, оттуда йде музика, там хтось празднує щось. Дивіться, ось такі поля, як видно ось з цього горбика, які оброблені поля. Ну, якийсь домик стоїть. Їдемо туди далі, там якраз поливається поле. Якраз ми зараз його побачимо, як воно поливається. І березки, воно які гарні. А ця березка вже геть гола, без листочків. Опять така станція, укріплення для проводів. Укріплення, да, по-українськи буде укріплення. Дивіться, як красиво, як гарно. Ну і рисують небо теж. Ось, дивіться, така дорожка, ми тут їдемо. Ось ступеньки, можна так вниз спуститися. І там поле, і трава. Дивіться, скільки трави. Це б сюди бабушкиних козочок, да? Дивіться, воно все таке, як запущене. Воно все як, ну, як для звірів, щоб як тваринка якась тут буде бігти, зайчик, чи білочка, чи лисичка. То щоб вони себе гарно почували. Це лавочка така стоїть, можна сісти, відпочити. А вон вони вже куди поїхали. Внизу теж дорожка, тропіночка така йде. І малеча собі на велику ганяють. Тут можна ганяти. Приїхали ми до самого ручійка. Тут теж такий домик стоїть. Там теж якісь спеціальні споруди там в ньому. Діти дуже любопитні, все хочуть побачити. Це місто все. Міст, і на ту сторону знову ручійок пішов. Такий гарний ручей. А вон автобан ту сторону.
недалеко від нас. Та гарна природа. Мушка. Що? Мушка. Вау! Летим. Спасибо. Все. До тебе. Аня, не вставай туди. Дивіться, це ми стоїмо на цьому горбику. А все. Внизу. Ой, яка багнюка. Люда, що буде зі цією? Тихенько, Тань. Я держу його дуже добре. Тут такі ступеньки. Тут можна все спуститися на цих ступеньках. А вон, ось он додалі, такий ручійок. Ручійок, ручійок, тече ручійок. А ось от дивіться, шиповник. Такий його, взагалі невозможно його навіть туди залізти до нього, тому що все така трава. Дуже висока трава. А он який гарний шиповник. Який рясний. Да. Яка красота? Недосягаєма красота. А ось видно, як ручійок тече. Ось такий ручійок. Він тече. Тут видно, він повертає направо. Там автобан. Там уже їздять машини. Дуже швидко туди-сюди їздять. Ручійок. Гарненький ручійок. Ось яке поле. Тут теж воно капуста. І поливається. Дуже гарно тут обробляють поля. Дуже гарно. Тут весь, на кожному клаптику щось посаджено. Їдемо в сторону автобана. Все цей ручійок тече на ту сторону, під мостиком. А це автобан. Дуже шумно. Їдемо, а воно... електрична станція. Їдемо. Наша електрика. Наша електрика. Їдемо далі. Ось яка гарненька бесідка стоїть в лісі. Хатка. Бесідка-хатка. Можна піти там, пікнічок зробити гарненький. Скільки сухостою. Куди полежить собі. А ми їдемо далі. Зробили таке коло. І їдемо в сторону ігрової площадочки. Там ще дітки трошки поцибають. І ми підемо додому. Дивіться, як деревцята. Ось ростуть нові дубчики. А ось їх так обгорнули такими пластмасовими трубками, щоб їх звірі не погризли. Ми багато насадили нових деревок. На все дубчики. Дубчики чи дубці? Дуби. Багато. І всі погорнули в такі пластмасові пластикові трубочки. Дивіться, яка красота. Ось теж посадили деревця, такі деревцята, і загородили заборчиком. Тут усе лежать, сухі дрова, теж нікому не треба. Ну, може колись, звісно, буде комусь треба. Може вони, ну вони всі підписані. Значить, це хтось їх потім забере. Дивіться, скільки посадили дерев, та, і скільки тут таких загородок, загорожених дерев.
у нас є звірі в лісі. Дикі кабани є. Дикі козочки є. Там всякі бурсучки. Білочки є. Ну, білочку одну робили відео. Натрапили на неї. Ну, теж бесідка. Да, там комарі. Комарі, комашки. Ну, це ж ліс. Все, ми їдемо в сторону ігрової площадочки. Тут вже урожай зібрали. Два таких дома на окраїні. Під'їжджаємо до ігрової площадки. Тут діткам ось якісь труби поставили, щоб вони там бовзали. Ой. Ось отакі зробили. Щоб дітки бовзали, лазили. Розписуватися. Чистота, порядок, вона лавочка. Вона посидіть, мусорка теж стоїть. Щоб мусор викинуть, лавочка. Загорожений заборчик з тої сторони, щоб ніякі звірі сюди не перебігли. Вон баскетбольна площадочка.